Діалог про минуле і сучасне церкви. У Києві відбувся науковий симпозіум про Берестейську унію. Організовували подію Інститут історії церкви та Київський центр Українського католицького університету. Поважні історики та духовенство шукали сучасні моделі церковної єдності у контексті Берестейського єднання 1596 року. Відзначення річниці Берестейської унії є однією зі спроб нагадати про нашу історію, але разом з тим, як ви бачите, цей симпозіум, він є таким, знаєте, свого роду спробою певного балансу. Ми хочемо подивитися, а що ми маємо на сьогоднішній день в розумінні самої унії, і, відповідно, може це нам допоможе прояснити роль Української греко-католицької церкви в сучасному, як загально, скажімо так, християнському діалозі між, на жаль, вживаємо ці терміни, католицьким і православним світами, але з іншого боку, для примирення і порозуміння тут в Україні. Під час події обговорили історичні передумови і наслідки Берестейської унії, а також інші спроби церковного поєднання на теренах України. Коли ми озираємося на Західну Європу, то бачимо ту тривожну перспективу секуляризації, яка постає перед нами, для того, щоб не просто звільнитися від цих проблем, а дати свої розв'язання, внести свій український внесок до світової скарбниці християнства. Треба передусім позбутися відчуттям такого меншовартості, провінційності України, а відчути себе силою, яка здатна бути тією розчиною, яка квасить ціле тісто, чим вчив нас Христос бути християнами. І саме думаю, що ось це і є приклад Берестейської унії, несподіваної, незвичної, яка і сьогодні ставить перед проблемою всіх від Москви і навіть до Риму, де також не завжди розуміють, що робити із греко-католицькою церквою. Але якраз ось цей виклик є дуже добрим імпульсом для всього світу. Участь у діалозі взяли відомі дослідники унійної проблематики з України та світу. Учасники наголосили на досвіді і вкладі Української греко-католицької церкви у пошуках нових моделей єдності церкви. Ідея Берестейського єднання не була новою. Вона, можливо, була незавершеною. Вона провокує нас сьогодні думати, мислити, а найбільше хотіти єдності. І нам так хочеться, щоб всі наші віруючі люди, чи то православної церкви, чи греко-католицької церкви, чи навіть протестанти, хотіли християнської єдності. І тому ми виховуємо наших віруючих в тому прагненні. І, можливо, сьогоднішня наукова конференція, яка ще раз привертає увагу з нагоди чергової річниці Берестейського єднання, послужить для популяризації цієї ідеї і провокування цього бажання, щоб всі були одно. Науковий захід відбувся із благословення синоду єпископів Української греко-католицької церкви. Хід був важливою частиною цілорічного відзначення.